Слава Україні! Розпочалась 357-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 2 ракетних удари по цивільній інфраструктурі на Донеччині та 3 авіаційних удари. Окрім того, зафіксовано 68 ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільних об'єктах Херсонської та Миколаївської областей. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник, намагаючись взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад 20 населених пунктів. Серед них – Гряниківка Харківської області, Невське, Кремінна, Білогорівка Луганської області, Федорівка, Бахмут, Іванівське, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар та Причистівка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Янжулівка та Тимоновичі Чернігівської області, Товстодубове, Білокопитове, Вовківка, Волфене та Басівка Сумської області, а також Ветеринарне, Гранів, Баранівка, Стрілеча, Красне, Тернова, Глибоке, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Землянки, Рублене, Чугунівка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ та Рідкодуб на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад 20 населених пунктів, включаючи Крохмальне, Берестове і Табаївку Харківської області, Новоселівське, Стельмахівку, Невське, Новоігорівку, Макіївку, Червонопопівку, Піщане, Діброву, Спірне, Роздолівку, Серебрянське лісництво і Білогорівку Луганської області, а також Федорівку і Степове Донецької. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали понад 25 населених пунктів. Серед них Білогорівка, Веселе, Парасковіївка, Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Залізне, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках під танкові мінометні та артилерійські обстріли потрапили 30 населених пунктів. Зокрема, Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Побєда, Золота Нива, Причистівка, Вугледар, Микільське та Времівка на Донеччині. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Малинівка, Староукраїнка, Червоне, Гуляйпільське, Чарівне, Малатокмачка, Оріхів, Новоандріївка і Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку під ворожий артилерійський вогонь потрапили передмістя та місто Херсон, а також райони понад 30 населених пунктів, включаючи Золоту Балку, Гаврилівку, Береслав, Веселе, Інгулець, Львове, Тягинку, Антонівку, Зимівник, Білозерку, Дніпровське та Велетенське Херсонської області. Противник продовжує зазнавати втрат. Зокрема, в районі населеного пункту Красна Зорька Сімферопольського району тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим для приховування кількості загиблих противник застосовує спалювання. Біля місцевого крематорію спостерігається постійна черга військових автомобілів кількості до 10 одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово. Послуги з кремації цивільним не надаються. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші ракетники і артилеристи уразили пункти управління. 2 райони зосередження живої сили противника, 6 складів боєприпасів та 2 станції радіоелектронної боротьби ворога. Минулої доби українські воїни ліквідували 690 російських загарбників. Знищили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 2 засоби ППО, 6 автомобілів та одиницю спеціальної техніки ворога. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!